Взаємоповага, довіра, і якщо дійсно виникають якісь конфліктні ситуації, то їх потрібно навіть рішати всією сім'єю. В основному, щоб не виникало спорних питань, якщо є, то вирішувати їх зразу, щоб потім не виходило ускладнень. Любіть друг друга, уважать, цініть, все буде добре. Щирість, відвертість і кохання. Не заводити сім'ю. На жаль, мій досвід був не дуже успішним. Менше податків. Любовь, хорошая работа, здоровые дети, здоровые родители и нет войны в стране.